Петра Шотиса колеги по пензлі називають імпресіоністом у живописі. Голові Закарпатської організації Національної спілки художників України Борису Кузьмі найбільше до вподоби сюжетні роботи ювіляра. Петра ми дуже добре знаємо і знайомі з його мистецтвом. Це такий істинний ужгородець, художник, який щиро закоханий у своє місто, який його любить, який любить його архітектуру, який любить його традиції, обичаї, і це все старається передавати у своїх полотнах. Попри поважний вік, Петро Шолте зберіг свою дитячу щирість як у художніх творах, так і в житті. Вплив педагогів допоміг знайти себе в мистецтві. В своїх перших кроках у мистецтві, в його творах, звичайно, відлунювали якісь такі стилістичні ознаки творчості його вчителів. І це цілком зрозуміло, це цілком справедливо. Він не міг не втрапити під вплив цих художників, як молодий митець. Але з часом він знаходить свою систему образотворчу, стверджує свою творчу програму і стає впізнаваним художником. Мистецтвознавці характеризують роботи художника Петра Шолтеса як такі, що випромінюють світло та щирість. Він завжди демонструє свою глибоку повагу до натури. І в нього ніколи немає якихось таких збурених інтонацій, таких звихрених інтонацій. Його пейзажі, його краєвиди зазвичай надзвичайно світлоносні, надзвичайно спокійні за своєю настроєвістю. Найбільше Петро Шолтес полюбляє малювати рідне місто. Ужгород, каже, відчуває його дух. А ще залюбки зображує на своїх полотнах закарпатців. Я мушу там стояти, мені не стидно. Я стану на вулиці, де запрячуся і малюю, бо то іначе не передаш той настрій, той дух старого Ужгорода. Я і люблю простих людей, знаєте, фігуральниці цих людей, таких музикантів старих. Я дивлюся на того чоловіка бідного, такі очі, знаєте, думаю, Боже мій, яка несправедливість на світі, що хтось багатий, а хтось бідний. Понад півсотні полотен, за якими можна прослідкувати розвиток майстерності автора, будуть експонувати у залах художнього музею продовж кількох тижнів.